В Одесі для вимушених переселенців волонтери організували безоплатні курси для гідів. З одного боку, це психологічна підтримка для адаптації у новому місці. З іншого, можливість для людей здобути нову професію та заробляти гроші. Як саме навчають та на який результат очікують самі слухачі? Дивіться далі. Маріуполь, Херсон, Краматорськ – жителі цих міст переїхали до Одеси через повномасштабне вторгнення і тепер вивчають її історію. Сьогодні практичне заняття у місцевих катакомбах. Дуже важлива історична локація, адже з каміння, яке видобували тут протягом кількох століть, і побудована сучасна Одеса. Умовно, ми говоримо, ось у нас є черепашник, його здобувають, виносять на поверхню і тут будуються будівлі. Лектор показує численні знахідки підземелля, зокрема інструменти, якими працювали каменярі. І потім вони вже починають, от бачите, як тут на фотокартках, розпилювати це на штуки. Штуки, ви бачите, ось. Це те, що продається. Так проходить навчання на курсах гідів-екскурсоводів для вимушених переселенців. У першій групі 50 слухачів. За 4,5 місяці вони мають отримати повний комплекс знань та, відповідно, здобути нову професію. І людина спокійно зможе, я вважаю, там наступний туристичний сезон, а він все ж таки, який не який буде в Одесі, вони зможуть спокійно вже працювати і заробляти там ті гроші, які заробляє звичайний гід в Одесі. Та не лише знання. Для переселенців це ще й психологічне розвантаження, каже пані Лариса з Миколаєва. У рідному місті будинок жінки зруйнувала російська ракета. Звичайно, це дуже допомагає. Це, по-перше, багато нової цікавої інформації, багато нових знайомств з цікавими людьми. Дуже. Тому це ще один із способів якось відволіктись. Переважну ж частину курсів займає теоретична підготовка. Двічі на тиждень лекції з археології, архітектури, мистецтва тут читають професори університетів та гіди практики. Починали ж з розвіювання міфів щодо історії Одеси, зокрема, що заснувало місто Катерина ІІ, а на цих землях раніше нібито нічого не було. Ми на цьому зробили акцент, говорили, чому це стало міфологізованим, хто саме з вчених там або з пропагандистів приклався до того, щоб цей міф настільки стійко сформований був, і розібрали майже по кісточках. При цьому більшість слухачів курсів раніше взагалі не мали жодного відношення до туристичної галузі. Приміром, пані Юлія працювала у Херсоні приватним нотаріусом. В Одесі ж відчула внутрішні покликання перенавчитися на екскурсовода. Я вважаю, що історія – це дуже важливо, особливо в цей період. І в майбутньому я бачу Україну, особливо Південь, як центр туризму. І мені здається, що це також якийсь внесок буде мій особистий у розвиток нашої держави. А ось для Сергія це швидше підвищення кваліфікації. У Херсоні чоловік займався краєзнавством, а зараз за допомогою курсів хоче глибше вивчити історію півдня країни, а крім того, опанувати акторську майстерність, щоб проводити яскраві екскурсії. Це тримати увагу публіки, щоб вона не засинала. Ну от, грубо кажучи, так. Більше бути таким актором сцени, так, щоб володіти голосом, да, і тонацією, щоб ця інформація запам'яталася, і щоб її могли екскурсанти переказувати всім іншим. Такі нові навички, кажуть переселенці, стануть їм у пригоді і після повернення до рідних міст та селищ, адже тоді зможуть уже самостійно привозити до Одеси туристів та відкривати для них історію цього краю. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.